Аби поглибити співпрацю, активізувати роботу громадськості з органами, що координується Міністерство внутрішніх справ України, до Ужгорода приїхав радник міністра, голова громадської ради при МВС Володимир Мартиненко. Ми їх постійно проводимо, громадське обговорення, робочі групи, дуже багато пропозицій, ініціатив до зміни нормативно-правових актів, які є в Україні. Тобто досить в такому активному режимі ми працюємо. Мені б хотілося почути, можливо, якісь гостро наболілі питання, на які б ми разом з вами знайшли відповіді. Мені б дуже хотілося, щоб ми продуктивно попрацювали, можливо, обговорили якусь, почули від вас якусь таку продуктивну критику. Пан Мартиненко зазначив, співпраця з громадськістю має вагоме значення у процесі реформування органів. Попросив громаду долучатись до діалогу, звертати увагу на проблемні питання. Питання співпраці з громадою. Зокрема, цікавився реформою правоохоронних органів і говорили про можливі зміни до КПК. Виловлять злочинців, особливо казнокрадів, корупціонерів, і вони за офіційні внески відпускаються із СІЗО. Чи працюють над тим в Києві, щоб принаймні внести якісь зміни? Ми досить довго, давно і намагаємось досить плідно працювати відносно пропозиції змін в кримінально-процесуальний кодекс. В тому числі, якщо не в першу чергу. Один з громадських активістів звернув увагу столичного гостя на питання п'яних вельмож за кермом. Зокрема, їх небажання освічуватися поліцейським на вміст алкоголю в крові. Говорили про нещодавній приклад з колишнім даїшником Олексієм Співаком. Нещодавно патрульна поліція Ужгорода зловила його вночі по 130-ті, тобто випивши. Він відмовився пройти по драйверу. Він зараз, напевно, сподівається уникнути відповідальності, залишитись в правоохоронних органах. Чому Співак після всіх цих речей, чому він продовжує бути в правоохоронних органах? І яка в такому випадку, про яку, які зміни, про яку реформу ми можемо говорити? Стан освідчення алкогольного сп'яніння спецприладом драйвер. Будете проходити? Ти мені знімеш наручники? Я запитую, будете? Так, ні. Продувати в трубочку будете? На якій підставі? Такі ситуації вкрай неодноразові. Варто тільки згадати нещодавно затриманого прокурора Луп'яка в Мукачеві. Чоловік, який, судячи з оприлюдненого відео та зі слів поліцейських, був у стані сп'яніння. І дивом, після здачі крові виявився тверезим. Мабуть, через те, що в лікарні, в якій проходив тест, його батько працює керівником. Повертаючись до ситуації з паном Співаком, Володимир Мартиненко зауважив, що розгляне матеріали справи. В свою чергу очільник закарпатської поліції повідомив, наразі затриманий поліцейський проходить переатестацію. Приймається рішення з активістами, які також входять в цю атестаційну комісію, та патрульна поліція, яка також там є. Він був в Києві на поліграфі. Всі моменти враховані. Атестаційна комісія буде приймати сьогодні рішення. Варто додати, переатестацію вищезгаданий поліцейський так і не пройшов. Гість із міністерства зауважив заплановане створення ініціативної робочої групи від громади, до якої зможуть долучитись всі охочі. Наразі ж вивчають пропозиції від громадськості, аби активізувати їх у спільну роботу. На завершенні зустрічі присутні домовились про подальшу співпрацю.